А внаслідок масованого обстрілу у Запоріжжі є, на жаль, два прильоти. Від учора росіяни тероризують місто і підказують мені, є в нас зв'язок, якщо не помиляюсь, із Запоріжжям. Олег Буряк, голова Запорізької районної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю. Так, доброго дня. Отож, от як минули останні години, остання доба в Запоріжжі, які наслідки обстрілів? Ну, зараз ми все ще з'ясовуємо, тому що відпрацьовують слідчі, і дуже багато було обстрілів по місту Запоріжжю, і дуже багато праці з точки зору все ж потрібно задокументувати. Це буде карна, очередна карна справа проти агресора. Тому йдуть, там і ДСНС відпрацьовують, піротехніки відпрацьовують, слідчі відпрацьовують. І з наслідків того, що зараз вже є порозуміння, це перше, жертв та постраждалих людей немає. І це головніше. Далі, є руйнування об'єктів критичної інфраструктури, пошкоджені дахи, пошкоджені вікна. Також є пориви електродротів, але зараз обленерго вже працює на території і все полагоджує. Десь приблизно зранку було вимкнуто порядка 2500 абонентів. Я так розумію, що ці абоненти будуть підключені десь приблизно через декілька годин, і сьогодні буде підключено. Що з водо, з теплопостачанням у місті зараз? Водопостачання є, теплопостачання є, але коли вночі були прильоти, і ми ж знали о тому, що виїхали ракети С-300, там установки з ракетами С-300, і ми розуміли, що дуже високі можливі обстріли міста Запоріжжя та Запорізького району. Тому коли таке трапляється, ми води в трубах тиск понижаємо, там відпрацьовуємо і з теплопостачанням, що якщо буде приліти, ми могли би як можна менше зашкодили усі системи роботи тепломереж та водомереж. Тому це працює виключно тільки 2500 тих абонентів, які залишились без тепла. Ну, це із-за дротів, які будуть полагоджені. Ближайший час буде полагоджені. А яка ситуація от не в Запоріжжі, так, а в тих районах, які близько до лінії розмежування, які прифронтові, що там зараз, і чи виїздять звідти люди? Люди не виїжджають з окупованих територій або прифронтових, які з нашого боку? Наші. Ну, там залишилось, мабуть, 10% від тих людей, які мешкали до 24 лютого. І тому то такі люди, знаєте, стойкі, що вони вже для себе вирішили нікуди не їхати. Ми нічого не можемо з ними робити. Ніякі аргументи, ніякі там, пряники, нічого не допомагає, щоб їх якимось чином там заставити виїхати з окупованих територій. От вони вросли корнями, і нічого ми не можемо зробити. Тому це такі стійкі люди, які кажуть, ми тут будемо до останнього. Все. Наскільки, скажімо так, інтенсивно ворог обстрілює прифронтові регіони? Зокрема, от останні тижні. Хочу відмітити, що останній тиждень прильоти і обстріли рази в 5 знизились. Це постійно, знаєте, якщо щось відбувається, що ми не до кінця розуміємо, то це таку тривогу в нас, здорову тривогу визиває. Тому от тиждень було дуже тихо. Сьогоднішня ніч, я так розумію, це великий ПУ не змог пережити того, як об'єднався весь демократичний світ навколо цієї нашої української проблеми, і вона стала вже світовою проблемою. І я так розумію, що от візит нашого президента і в Великобританію, і в країни ЄС, йому не дали покою, і він таким чином намагається відмстити за свою ущербність.
Ну, от, власне, секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв писав про те, що за годину в Запоріжжі було зафіксовано цього разу 17 прильотів, і це, по суті, найбільша кількість за весь період повномасштабного вторгнення. Так, так дуже і є. Інтенсивно. Так і є. Віримо і дякуємо, що Запоріжжя тримається, і віримо в перемогу. Дякую вам за розмову. Олег Буряк, голова Запорізької районної військової адміністрації, з нами на зв'язку був.